Народна депутатка України, лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко під час візиту до Сум навідалася і до міської дитячої лікарні Святої Зінаїди. Сюди ж перенеслася і тема реабілітації. Тут лідерка Батьківщини спілкується з медиками і в першу чергу дякує за те, що люди в білих халатах потужно тримають свій власний фронт. Пані Тимошенко говорить, вона зі своїм колегою, нардепом з Комітету Верховної Ради по охороні здоров'я, в Сумах з гуманітарною місією, плюс спілкування з місцевими медиками і на власні очі побачити, як розвивається реабілітація. Мета їх команди – посилити підтримку з центру і на законодавчому рівні в тому числі. Тут у нас присутній Валерій Дубель, він перший заступник керівника профільного комітету Верховної Ради медичного, для того, щоб ми могли глибше розібратися з усіма проблемами, де ми можемо допомагати. Ну, насправді, зараз готується великий реабілітаційний закон по реабілітації, який стосується всіх напрямків – і військових, і невійськових. І я знаю, що у вас тут теж буде ця проблематика обговорюватися. Так що, якщо у вас буде бажання порадити, що в законі про реабілітацію треба писати, ми відкриті для того, щоб ваш практичний досвід якось вже виконувати. Лікування і реабілітація дітей – пріоритет. Через війну фізичних і психологічних травм побільшало в рази. Неокріпла психіка перенавантажена страхами. І з цим доведеться працювати ще не один рік. Міський центр медичної реабілітації дітей мав відкритися до кінця 2022 року, після капітальної реконструкції окремого приміщення. Втім, війна загальмувала будівельні роботи. Центр відкрили в приміщенні стаціонару лікарні Святої Зінаїди. Але нині ремонт продовжили. І не за горами Суми матимуть сучасне місце новітнім обладнанням і висококласними спеціалістами. Юлія Тимошенко ділиться враженнями від візиту. Місто Суми мене сьогодні вразило. Ви дуже відрізняєтеся від багатьох регіонів України тим, що ви живете посередині війни. Ви розумієте, що у вас, по суті, постійно, щоденно йдуть повітряні атаки. Люди знаходяться в такому достатньо складному психологічному стані. Но на фоні цього ви будуєте реабілітаційні центри, ви добудовуєте дитячі лікарні, ви переоснащуєте. Я дивилася, скільки у вас взагалі новобудов в Сумах. Знаєте, це як символ життя і незламності. От якраз незламності. Тому що якщо іде війна, ворог нас атакує, і це Суми, Сумська область в епіцентрі, і при цьому вона розбудовується, уявіть собі, що буде після того, як ми отримаємо перемогу. Це просто вся енергія українців, вона просто виплеснеться в созидання, в розвиток, в розбудови. Ми, українці, не зламні і не скорені, і ніколи не будемо скорені. Тобто ми свободу любимо, щастя, радість, і війна, вона нам не притаманна. Но якщо нам нав'язали цю війну, ви бачите, що українці можуть дати по зубам будь-якому ворогу і дати так, що, незважаючи від його розміру, зуби повилітали, як мінімум, а далі вже будемо добивати. Но я хочу подякувати нашому меру, всій команді, в тому числі, яка працює в охороні здоров'я міста. Те, що ні на день не зупиняється розбудова міста, розбудова лікарень, розбудова всіх закладів, які потрібні. Я сьогодні отримала ще величезну дозу оптимізму, коли я приїхала по Сумам. Дай Боже здоров'я всім, хто приймає участь в тому, що місто Суми живе, розвивається навіть під повітряними атаками. І дякую кожному сумчанину за мужність, за відданість своєму місту і за відданість Україні. Медики дитячої лікарні передали поважній візитерці малюнки від своїх талановитих маленьких пацієнтів.